можу оце дистриб'ютори давати фільми першим екраном. Тобто фільми, які приходять і в перший же день на Україні, їх можна демонструвати фіно. Ми в них були на другому плані. Тобто ми отримали фільми другим планом. Це означає, що ці нема тільки вже «Двійний білі» крутить, скажімо, «Аватар», цей самий «Аватар», після прокрутки «Двійний білі» крутить. Нема тільки, вони нам тільки віддавали. Ясна річ, що основна маса глядачів міста Тернополя вже цей фільм бачила, і ми їм могли показувати такі прибутки, тому що там є відповідні фінансові стосунки між дистриб'юторами і кінотеатром. Скажіть, будь ласка, про цінову політику, яка вас буде фігурувати, і, власне, чи вона залежатиме від того, що на два тижні, як ви сказали, пізніше буде фільм, будуть проходити ще на стрімінг? Значить, цінова політика буде наступною. Ми маємо надію, що з відкриттям сучасного кінотеатру, технічно сучасного кінотеатру, ми вже не будемо реалізувати в другому екрані, у нас буде перший екран. Тобто фільми, які будуть появлятися, на мою думку, це будуть одночасно вони демонструватися як в кінематиці, скажімо, в Тернополі, так і у нас. Цінова політика наша буде відмінішою від кінематиці, бо кінематиці, самі розумієте, це є приватна структура, ми є структура комунальна. Тому наші ціни повинні бути дешевші. Так. Ще одне питання. Примірно. Ви мені скажіть, скільки коштує фільм «Кінематиці»? Ви не знаєте, скільки коштує у вас квитки? Ми знаємо. На сьогоднішній день, сьогоднішній фільм буде демонструватися по ціні 20 гривень. І ще скажіть, що, оскільки зараз сьогодні власне, відбувається відкриття кінотеатру, чи заплановані на початки демонстрації фільмів, якісь, не знаю, там акції, знижки для молоді, для студентів, для, не знаю, там, пенсіонерів? Справи, про які ви говорите, в нас завжди були і в цьому, і в українському домі. На сьогоднішній день основна акція – це, що на класні фільми цінова політика 20 гривень. Це вже є акція, бо я, наприклад, знаю, що в кінематиці це на 50 гривень. Чи вважаєте ви, що за таку ціну ви зможете покрити всі ваші витрати, оскільки, наприклад, чи ви впевнені, що буде багато приходити відвідувачів, за таку ціну ви зможете покривати всі ваші витрати? Звичайно, що. І так далі. Скажімо так, я думаю, що все-таки ми не комерційна структура, і основне наше завдання не заробляти, а давати послугу тернополянам. І, на мою думку, навіть при ціні 20 гривень, при хорошій рекламі, при вашій допомозі ЗМІ, ми будемо справлятися з цією справою. Хоча можливі якісь коливання цінової політики тут чи в іншу сторону. Яким фільмом починається? Значить, сьогодні день, коли День прапора, відзначається День прапора, відкривали пам'ятник незалежності. В Тернополі з'їжджаються гості з інших областей, з інших обласних міст, за кордону в тому числі. Ми прийняли рішення відкривати власне цей кінотеатр фільмом про Тернопіль, про файне місто Тернопіль. Це не буде цілий фільм, це буде монтаж фільму, який має загалом годину 20. Ми його зробили на 20 хвилин, тому що далі будуть на мероприємства, керівництво міста, гості повинні бути на інших мероприємствах. Крім цього, фільму на 20 хвилин «Пропайне місто Тернопіль» ми покажемо три короткометражних кліпи, в яких можна буде побачити можливості даного кінотеатру, де буде звук 5+1 і 7+1. Це музикальні кліпи, два музикальні кліпи і один кліп з кіно такого ігрового, де є ефекти там падання зброї тих бомб, де звукові ефекти, де можна переглянути. Це 4-5 хвилинні кліпи. Перед відкриттям кінотеатру говорили, що будуть вони фільми про ступку. Так. Фільми про ступку у нас будуть. Вони запрошували в місті Остап Ступка, син Богдана Ступки. Буквально на цьому тижні він мав перемовини з начальником управління Смитом Олександром Івановичем, і вони умовилися, що ці фільми ми будемо демонструвати після початку навчального року, відкриття навчального року, тобто з 2 вересня. З 2 вересня кожен день на протязі як мінімум
одного тижня в цьому кінотеатрі буде демонструватися фільм за участю Богдана Сурка. Після фільму про Тернопіль далі, які фільми до вересня, днів вересня Сурка, а до вересня ви будете показувати? Я не можу зараз перерахувати, у нас є тематичний план з договору. Три метри над рівнем неба. Я тебе хочу. Їхня перша річ. Том Сойер для дітей. І так далі, і так далі. Ми просто за браком підівається, не можемо тут всі вирішити. Раз, а другий раз. Дистриб'ютори, коли поставляють фільми, мають часові затримки. Один день-два. І ми наперед не можемо вішати анонси, що це власне буде там, скажімо, 23 числа. А якщо йде затримка, там з озвучення фільму, добре, коли фільми йдуть просто з титрами, але часом, коли йдуть фільми з озвученням, тоді вони можуть бути такіші затримки. Сеанс у вас таких там якось перемоги почали? Сеанс? Це, якщо перемога, крім кінофільмів, ще має інші мероприємства, функції, і бувають накладки, то тут це строго кінотеатр, і якщо буде вже розкомовка вже гарантована на стіні, то фільму один і той же час сеанса кінотеатру. Тобто, якщо це дитячий, то це буде хай на літній канікул, хай це 12 година. Вечірні сеанси – це 5, 7, 9. Або 4 по обіді, 6. Чи будуть обмеження по кількості глядачів? Переможник, якщо немає 6 осіб, фільм не показує. Ми будемо надіятися, що такої, що такого обмеження тут не буде, бо хороший кінотеатр, на хороший звук, на хороше кіно, в центрі міста, щоб не прийшло 5-6 людей, то такого я собі не бачу. Але у вас таке відповідальність? У нас вона є і була. Я думаю, що це в старних. Напевне, буде конкуренція. Так, ці фільми ми плануємо. А, які перспективи? Це місяця часу, що не залишить?